Унітази у коридорах, дірки у стінах. Таку картину побачили у своїх квартирах лучанки, які мешкають у будинку на проспекті Президента Грушевського, 1. Справа у тім, що у цьому будинку міняють комунікації, а щоб дістатися до іржавих труб, робітникам довелося розбити стіну. Уже майже 2 тижні в таких умовах живуть ці жінки. І ще більше їх обурює те, що робити ремонт довелося власними коштами, яких у пенсіонерок і так в обмаль. Про справи ремонтні – далі у сюжеті. Галина Андріївна – пенсіонерка. Мешкає у квартирі сама. Розповідає, що декілька тижнів тому до неї завітали сантехніки від їх ОСББ. Попросили, аби вона допустила їх до стін, що в вбиральні, бо їм потрібен доступ до комунікацій. Жінка погодилась. Втім, коли чоловіки пішли, то й не повірила своїм очам. В туалеті не було унітазу, а в одній із стін зіяла величезна дірка. І кажуть, що так і так, ми від ОСББ будемо дивитися. Я кажу, ну дивіться. Вони прийшли, повідкручували все, там же все перекрито. Я кажу, а унітаз зачем? Щоб не мішав. Там була стінка, така чоловік коли зробив. Бачите, нема нічого. Жінка каже, що потерпає від таких незручностей. А найбільше Галина Андріївна не розуміє того, чому розбили стінку їй безкоштовно, а щоб зробити, як було, то за це вона має платити гроші. За що я повинна платити? Якби вони не казали, що я повинна платити за внутрішній розбір, за що? Я ж не їх не приглашала. Її сусідка теж показує вбиральню після роботи сантехніків. Жінка каже, що не проти того, аби в їх будинку замінили комунікації. Тим бідкається, що жити в таких умовах довго вже нестерпно. Ми думали, що вони будуть робити завтра, але цього не вийшло. От по цей день все розбито. Це було 22 числа. Вони розбили. І нічого, завтра, може бути, черга у них там якась, я навіть не знаю. Своєю чергою голова ОСББ Аліса Єрфєєва каже, в будинку зношені комунікації, тому їх заміна затягнулась, бо постійно виникають непередбачені аварійні обставини. Оскільки міняють труби, за кошт ОСББ, то грошей обмаль і не вистачає, аби зробити всі роботи одночасно. Тому єдиний вихід для мешканців – це терпіти. Обіцяє, що незабаром цей ремонт завершать. Центральні мережі всі відновлюються, ремонтуються, заміняються тільки за спільний кошт будинку. В стіни ті, які виходять на під'їзд, повертаються коштом ОСББ. Якщо хтось думає, що йому відновлять євроремонти чи плитки, цього не буде. Ми відновлюємо стіни, штукатурку, далі власники відновлюють свій ремонт самі. Того, що доступ до шахти, де прокладені центральні труби, співвласник зобов'язаний надати. До слова, не всі мешканці будинку поділяють позицію своїх сусідів. Одна з них – пані Зоя. Жінка знає, що робитиме косметичний ремонт за власний кошт. І нічого поганого в цьому не вбачає. Щоправда, поки зайвих коштів на це нема. Я мешканка першого під'їзду, живу на 7-му поверсі. І в мене ж точно така ситуація була. Розбили мені стіну все, бо неможливо. Це центральна труба. Що вони мені зробили? Все зремонтували. Затягнули все, а те, що ремонт робити, це за свої кошти. І все. Поки що не зробила, але буду робити. У мене чоловіка 3 інсульти. Да. Але треба входити в положення. У безоплатній правовій допомозі кажуть, що логічно було б, аби саме коштом ОСББ мешканцям повернули стіни до того стану, який був. Адже комунікації робили не суто для цих 2 квартир, а для усіх мешканців. Якщо ми входимо в цю ситуацію, то, ну, то чітко видно, що для того, аби зробити доступ до мереж загального користування, необхідно було порушити якісь конструкції. Я думаю, що це було би правильно і логічно, оскільки саме вони, наприклад, зруйнували те, що було, для того, щоб зробити ремонт загальних мереж. І варто просто повернути його до того самого стану, який був раніше. Наталя Смолярчук каже, якщо права мешканок буде порушено, то, звісно ж, вони можуть йти до суду. Втім, це значно довший, складніший шлях, аніж зібратись усім співмешканцям на збори і вирішити проблему, що склалась по-людськи. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.